Добрий вечір, випуск новин на телеканалі Миколаїв. І як завжди ввечері з вами я, Віолетта Рутюнян. Про що сьогодні будемо говорити, дивіться далі. Сьогодні мали обрати секретаря Миколаївської міської ради. Чи вийшло це у депутатів, дізнаємось за кілька хвилин. Бути чи не бути завершенню будівництва зали для фехтування? Це питання на контролі губернатора Олексія Савченка. Тож сподіваємось, що бути. 50-річчя творчої діяльності і 70-річний ювілей відзначив хореограф і викладач Київського національного університету культури та мистецтв Михайло Мерлянов. Про ці та інші події дивіться прямо зараз. У бюджеті на наступний рік, який уряд України 15 вересня подав на розгляд Верховній Раді, не йдеться про підвищення вдвічі зарплат депутатам Верховної Ради. Це виключно ініціатива народних обранців, на фінансування якої в державній казні коштів не передбачено. Так, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прокоментував відповідну постанову Верховної Ради. Також він окреслив пріоритети уряду щодо державного фінансування на 2017 рік. Ми зараз за два тижні опрацюємо те, що було у цих висновках і рекомендаціях. Зрозуміло, що конструктивні речі, речі, які є прогресивними, ми підтримуємо. Зокрема, я вважаю, що гарна ініціатива про те, щоб врегулювати питання і більше підтримати українських фермерів, більше підтримати науку. Я вважаю, що це ті речі, які ми маємо точково сьогодні підсилити. Ну і, звісно, є такі пропозиції, які ми підтримувати не можемо. Зокрема, є пропозиції майже на 900 мільярдів гривень, які абсолютно нічим не підкріплені жодною дохідною частиною. Ми не підтримуємо рекомендацію щодо підвищення майже вдвічі заробітної плати самим депутатам. Ми вважаємо, що такі зміни, в принципі, не на часі і не можуть мати місце сьогодні. Нам потрібно концентруватись над тим, щоб підвищити заробітну плату для широкого загалу українців. Нам потрібно думати про те, яким чином, і ми думаємо сьогодні, змінити ситуацію в пенсійному забезпеченні. Пріоритет уряду якраз полягає у тому, щоб в бюджеті 2017 року забезпечити підвищення заробітних плат, те, що ми запропонували, і це наш пріоритет, підвищення заробітних плат лікарям, освітянам. Збільшення фінансування в реальний сектор економіки. Мова йде про більш масштабне будівництво доріг. Це означає, що будуть створені робочі місця через такий інструмент. Ми обов'язково пріоритетом визначаємо підтримку безпеки і оборони нашої країни і підтримку наших військовослужбовців, які сьогодні боронять суверенітет нашої країни. А тим часом в Миколаєві на розширеній нараді представники державних установ з різних міст України підбили підсумки проведених аналітичних заходів щодо ситуації гендерного бюджетування. Подробиці знають наші кореспонденти. Проєкт «Гендерно-орієнтоване бюджетування в Україні» або ГОП – це проєкт, в якому враховуються потреби та інтереси усіх соціальних верств населення. В Україні він впроваджується з 2014 року. Проєкт спрямований на те, щоб дослідити, провести аналіз усіх бюджетних програм, усіх видатків, які здійснюються за рахунок обласного бюджету, зараз на обласному рівні ми проводимо експерименти, і подивитися, чи дійсно витрачаються кошти справедливо і прозоро. Мета гендерного бюджетування – підвищити економічну ефективність видатків бюджету з урахуванням потреб жінок та чоловіків з різних соціальних груп. Важливо розуміти, що така програма – це не створення нового, а просто ефективніший перерозподіл фінансових потоків. Адресність, якраз, яку передбачає гендерно-орієнтоване бюджетування, дозволяє спрямувати кошти, надати послугу конкретному споживачу – мешканцю села, або чоловіку, або жінці – 20-річному, 50-річному, 70-річному. За понад два роки роботи проєкту проведено гендерний аналіз програм, що фінансуються з бюджетів всіх рівнів – у галузях освіти, молодіжної політики, фізичної культури тощо. Дослідження, проведені у 13 регіонах, показали, що потреби чоловіків і жінок в послугах, які фінансуються у такий спосіб, суттєво відрізняються. Выводы такие, вот вы прослушали, были свидетелями, да, другие области презентовали свои программы, Херсонская, они в прошлом году проводили этот гендерный анализ. Да, получается, что у нас есть перекосы, в этом направлении нужно много работать. Самое главное, это обеспечить в гендере это равный доступ
обоих полов, мужского и женского. Реализация цього проекту запланована на 5 років. Тобто час для вдосконалення системи бюджетування, яку ми зараз маємо, ще є. Міністерство фінансів планує запровадити такий інструмент гендерного бюджетування в 2019 році. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області звітували про результати операції «Курорт-2016». Дивіться далі. Метою операції, яка тривала протягом всього літнього сезону, було виявлення правопорушень чинного законодавства суб'єктами господарювання. Перевірка відбувалась на території зон відпочинку Миколаївської області, а саме в селах Коблеве, Рибаківка, Лугаве та Чорноморки Березанського району. Проведено 155 перевірок, з яких 147 є результативними. Сума нарахованих штрафних санкцій склала 965 тисяч гривень. Мобілізовано до державного бюджету 405 тисяч 600 гривень. Протягом 2016 року на Причорноморському узбережжі Миколаївської області близько 450 підприємств використовували касові апарати. Проведено близько 190 фактичних перевірок, в ході яких було встановлено 445 випадків порушень чинного законодавства. За результатами вжитих заходів було донараховано 1 мільйон 276 тисяч гривень штрафних фінансових санкцій. Головні правопорушення, які були виявлені співробітниками фіскальної служби, було проведення розрахункових операцій без касового апарату, порушення ведення обліку, продаж товару без ліцензій та у невизначених місцях. Наразі до всіх правопорушників застосовані фінансові санкції. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Депутати Миколаївської міської ради зібрались на четверте засідання 9-ї сесії. Головними питаннями в порядку денному стали обрання нового секретаря Миколаївської міської ради та кнопкодавство на попередніх зборах. І, відповідно, переголосування питань, де виявили ці факти. Як розгорталися події, знає Катерина Лисюк. Через засідання фракцій сесія міської ради розпочалась на півтори години пізніше. Може, це і стало причиною майже 100% явки народних обранців. 51 депутат з 54 плюс міський голова Олександр Сінкевич. Перед затвердженням порядку денного мер виніс на обговорення накладене ним вето на рішення міськради щодо списку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Є бажаючі сьогодні ініціювати подолання вето. Немає. Тоді ці питання повертаються в управління комунальної власності Миколаївської міської ради. Там будуть переглянуті, заново винесені в депутатську комісію і після цього попадуть на сесію міськради. Дякую всім присутнім. Одним з головних питань, які розглядали сьогодні, був факт кнопкодавства, що зафіксували представники ЗМІ під час минулого пленарного засідання. На спеціалізованій депутатській комісії розглянули це питання і надали рекомендації, а саме провести повторне голосування по питанням, зокрема земельним, на яких було виявлено факт кнопкодавства. Факт щодо порушення процедури голосування було встановлено за діями двох депутатів. Безпосередньо на адресу комісії надійшли пояснення депутата Пономарьова Миколи Васильовича, в яких він визнав такий факт і, ну, відповідно, взяв на себе передбачені зобов'язання щодо подальшому не здійснювати подібних дій, не порушувати регламенту та норми депутатської етики. Другий депутат, що ймовірно займався кнопкодавством, Юрій Концевий, такого факту не визнав і вибачатися намір не мав. Абсолютно ні в чому. Кнопки я ні за кого не нажимав. Спасибо. Я, ну, волнуюсь, поэтому заикаюсь. Після перерви трохи менше депутатів, а саме 46, залишились на робочих місцях. Присутніх чекав несподіваний сюрприз. На сесію Миколаївської міської ради завітав очільник області Олексій Савченко. Керманич Миколаївщини таким чином вирішив познайомитись з міськими депутатами та простимулювати їх до плідної роботи. В місті дуже багато питань, дуже проблемних питань. І ми ставимося до них як, але ладно, політика, хай залишається політикою.
Ми господарі свого міста. Нас делегувала громада, щоб ми їй допомагали. Щоб ми змогли з'єднано працювати. Після виступу пана Олексія приступили до обрання секретаря Миколаївської міської ради. За більшістю голосів на посаду була обрана Тетяна Козакова, депутат пропрезидентської політсили. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новий губернатор Миколаївщини Олексій Савченко інспектує проблемні об'єкти Миколаєва. Цього разу він перевірив, як триває будівництво спортивного комплексу в парку «Перемога». До чого дійшли на виїзній нараді, знають наші кореспонденти. Будівництво спортивного комплексу Миколаївської дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з фехтування почали ще 4 роки тому. Але через проблеми з фінансуванням донині так його і не завершили. Каталізатором відновлення будівництва стало руйнування старої фехтувальної школи на розі вулиць Великої Морської та Пушкінської. Ми приступили в 2013 році ще. Потім зупинилося за відсутствие фінансування. В цьому році опять виділили гроші, фінанси, і ми где-то в июні місяці, та в июні місяці ми приступили повторно, як приступили, вернулися обратно докінчувати те, що було начато в 2013 році. Огляд будівництва почали з під'їзних шляхів. Але, звісно, найголовнішим об'єктом інспекції стала будівля спортивного комплексу. Після ретельного її огляду та отримавши всю необхідну інформацію від підрядника, Олексій Савченко заявив. Ми маємо від сьогодні 2 тижні на добудову благоустрою. Ми маємо 25-27 листопада це по будівельним роботам, і 25-27 грудня вже ми повністю здаємо об'єкт, так? Тож навіть сутінки не завадили визначитися з результатами огляду будівництва спортивного комплексу. Ми визначились по всіх питаннях, все відбувається в штатному режимі, я задоволений. Нормальна співпраця відбувається з міською владою. Нормальний підрядник. Я всім дякую. Попри те, що все йде за планом і порушень з боку підрядника не виявили, Олексій Савченко заявив, наступний візит на будівельний майданчик відбудеться вже зо 2 тижні. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Та поки у місті вже підбивають підсумки, на базах відпочинку – період для проведення господарських робіт. Відсутність відпочиваючих та невелика кількість персоналу, яка залишається для дрібних робіт по закінченні сезону, дає можливість робити навіть те, що заборонено законом. В Луговому депутати-активісти спіймали порушників на гарячому. Про що йдеться – дивіться далі. В центрі курортної зони Лугове біля нового продуктового магазину понад 5 десятків кубів свіжепривезеної землі. На сусідній базі «Каскад» теж чимало, видно крізь зачинені ворота. Свідки розповідають, директор бази відпочинку напередодні особисто керував видобутком землі в сусідньому ярку. Ми виїхали вище, там напротив бази Приморья, значить, во вражики. Соответственно, подъехав, заметили, что работает экскаватор, вот, который добывает землю. То есть трактор выгрузил мусор, в него начали загружать грунт. Вот, соответственно, стоял КАМАЗ под загрузкой. То есть это по факту незаконная выдобыча земли. На том же месте місцеві підприємці зробили стихійне, а тому незаконне звалище. Была обнаружена несанкционированная свалка мусора, по моим подсчеткам, примерно 40-50 кубов. Стоимость вывоза и захоронения этого всего мусора, так называемого ТБО, составляет порядка 90 гривен за куб, 4,5-5 тысяч гривен. Сміттям та ґрунтом не обійшлося. З берегової лінії бази відпочинку «Авіатор» навіть неозброєним оком помітні сліди великих коліс та свіжа гладка поверхня. Знімали шар піску. Трохи подаль, ближче до паркану, можна порівняти, скільки піску було колись. Різниця в 30-40 сантиметрів. З огляду на розміри пляжу, це не одна вантажівка. Слідів піску не знайдено, а місцевий депутат припускає, пляжний пісок просто продають. На жаль, це не всі порушення в Луговому. Ситуация плачевная, она должна была все равно когда-то к этому привести, потому что не все предприниматели работают честно. Из-за того, что нельзя проводить инспекции, да, много запретило нам законодательство пока, наложили вето на инспекции. Вот. Один из примеров – это вот эти вот свалки, которые сейчас стихийные, вот. Строительство не совсем законное.
Над кожним з правопорушень вже працюють відповідні служби, адже доказів назбирали достатньо. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному палаці культури відбувся творчий вечір заслуженого працівника культури України Михайла Мерлянова. Детальніше про свято у матеріалі нашої знімальної групи. З нагоди 70-річчя від дня народження та 50-річчя творчої діяльності хореографа і викладача Київського національного університету культури та мистецтв Михайла Мерлянова вітають друзі, колеги й учні. Такі люди, як Мерлянов Михайло Васильович, рождаються раз в століття або в 200-літтє, а йому вже 70. Ну, в ці 70 він вложив стільки енергії, стільки красоти, тільки грації, він хореограф від Бога. Сам ювелір з посмішкою розповідає про свою діяльність. Це мій шлях, це моє натхнення, це моє життя. Я дуже вдячний, і от 50 років я танцювальному мистецтву не один раз не зраджував. Програма вечора була трохи незвичною, адже присвячувалась не тільки Михайлу Васильовичу. Випускники метра, нині керівники різних ансамблів, також показували свої номери. Вони, так би мовити, звітували перед вчителем. Завжди об'ясняв, дуже доступно об'ясняє, і його студенти дуже люблять. Несмотря на те, що как бы, он дуже строгий чоловік, але завжди, вот всі випускники, наскільки я знаю, завжди о ньому вспоминають з улыбкою. Тож приєднаємось до привітань та побажаємо Михайлу Васильовичу ще багато успішних та щасливих років. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Червона доріжка, зіркове журі та конкурсанти з усієї України. В Миколаївському концерт-холі «Юність» підбили підсумки триденного фестивалю «Лиманські зорі». Нагородження кращих поєднали з масштабним гало-концертом. Фестиваль-конкурс «Лиманські зорі» відбувається вже не вперше, але цьогоріч з регіонального він перетворився на всеукраїнський. Також організатори вирішили збільшити кількість номінацій до 6. Інструментальний жанр, хореографія, вокальний, театральний, оригінальний жанр, додався літературний і кіноіскусство в цьому році. Зірковому журі було доволі складно визначити кращих, адже в конкурсі взяли участь понад 90 колективів, які в свою чергу різнилися жанрами, віком та рівнем художньої майстерності. Приємно бути членом журі такого поважного конкурсу творчого розвитку дітей та юнацтва. Тож, на гало-концерті конкурсанти танцювали та співали. Просто танцювали, просто співали, показували театральні постанови. Однажды в душу заглянуло чувство. Это было давно. Чувство сердцу понравилось. Сердце очень дорожило чувством. Наши двери на ключ закрывать начало. Ну і, звісно ж, отримували нагороди. Також важливою є участь в цьому конкурсі дітлахів з малозахищених верств населення. Як правило, колективам, в яких займаються такі діти, важко самотужки долучитися до подібних масштабних заходів. Ми єдині в цьому конкурсі були як дитячий благотворительний фонд, не як професіональний колектив, але так як наш фонд єдиний повністю займається культурним воспитанням дітей, ми в таких от конкурсах, фестивалях стараємося чаще приймати участь для того, щоб наші діти тягнулися к більш сильним, показували себе, реалізовували і бачили, чого може достигли, допустим, за определений проміжок часу, який ми з ними працюємо. Звісно, суспільні зусилля небайдужих до дітей людей приносять свої результати. І от благодаря нашим меценатам, які нам допомогли, оплатили нам участь, ми змогли дошитися, наші діти виступали. І в цей раз ми теж зайняли вторе місце. Навіть з учетом того, що виходили вже самі маленькі діти, 3-5 років, ми зайняли вторе місце. Тож краще отримали свої нагороди, всі інші мають достатньо часу для вдосконалення своєї творчості. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Відкритий фестиваль-конкурс читців-декламаторів української поезії «Вітовський Франкфест» до 160-річчя Івана Франка відбувся сьогодні в Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. Найцікавіші подробиці святкового дійства в наступному матеріалі.
Вітовський франкфест об'єднав поетів, читців-декламаторів, вихованців творчих колективів Вітовського району. Фестиваль розпочали тематичним прологом на вірші Івана Франка у виконанні театрального колективу «Театр Плюс». Потім переглянули документальний фільм, присвячений видатному українському письменнику, вченому та громадському діячеві Івану Франку. Такий жанр, як декламація, він не є надзвичайно популярний, він є рідкісним, і ми, як організатори, вважаємо, що він є елітарним. І люди, які займаються цим жанром, вони возвеличують свою душу, вони збагачують свій духовний світ, вони подорожують різними епохами разом з авторами, вони доторкаються до струн душі. В Вітовському районі таке мероприятие проводиться вперше, такий формат мероприятия, на який ми собрали людей з всього району, різного возраста, різної направленості, поетичної, літературної. Сьогодні прозвучить і поезія, і проза, і авторське виконання собственних стихотворень. Учасники соціокультурної акції «Вітовський франкфест» змагалися в трьох вікових категоріях. Наймолодшим читцям 5 і 9 років, а найстаршій учасниці – 81. Я беру участь у цьому фестивалі, бо поезія робить людей щасливими. Я полюбляю поезію і читання. Я буду розповідати гумарески. Я не вперше на таких конкурсах, і я підтримую молодь. Я бачу, яка у нас талановита молодь, особливо дітки. Членами журі Вітовського франкфесту були поет Дмитро Кремінь, поет-пісняр Олександр Сичов, актриса Галина Губова та інші відомі миколаївські митці. Дуже добре, що саме в епіцентрі українського космосу, у сільських районах нашої рідної області проходять такі конкурси читців лірики, читців поезії. Вітовський, недавно Жовтневий район. Це дуже потенційно багатий на таланти район. Найкращих учасників Вітовського франкфесту нагородили грамотами. Усіх переможців рекомендовано до участі у всеукраїнських конкурсах читців-декламаторів. Тетяна Бакоцька, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Та про спортивні новини. Відзнаки за досягнення, обрання керівництва та плани на майбутнє. Сьогодні відбулася конференція Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Подробиці знає Федір Бондар. Серед традиційних досягнень миколаївських динамівців – здобутки на міжнародних змаганнях. Щоправда, Ольга Харлан, Ілля Кваша та багато інших видатних спортсменів давно стали гордістю всієї України. Але ж ми пам'ятаємо, де саме розпочався їх шлях до олімпійських п'єдесталів. І сьогодні дитячому спорту приділяють особливу увагу. В ДЮСШ та інших спортивних секціях «Динамо» займаються понад 500 юних миколаївців – дітей правоохоронців і не тільки. А загалом по Україні таких діточок 7 тисяч, зазначив почесний гість конференції, перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства. Це наш принцип, від якого ми ні за яких обставин відходити не будемо, і це є предметом нашої гордості. Також не можу не сказати, що незважаючи на дуже маленьку витому вагу фінансування спортивної галузі «Динамо», було представлено на Олімпійських іграх 50% збірної команди з 206 102 спортсмени були представники товариства «Динамо». З 11 медалей динамівцями завойовано 7. Долучається «Динамо» і до виховної роботи, не лише в спортивній сфері. Ми підписали угоду між «Динамо», Олімпійським комітетом і Міністерством внутрішніх справ в особі департаменту превенції. Це новий департамент, тут керівники знають, що це за департамент. Це той департамент, який займається профілактикою злочинності, відволіканням дітей від вулиці. Ми хочемо об'єднати зусилля дійсно Олімпійського комітету, «Динамо» та поліції заради того, щоб не допустити, щоб наші діти стали правопорушниками, щоб їх зайняти нормальними справами. Сьогодні ж обрали керівництво обласної організації «Динамо». Головою її, за традицією, став начальник головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Я докладу максимум зусиль для того, щоб розвиток фізичної культури і спорту в нашому регіоні був на високому рівні, для того, щоб забезпечити
розвиток матеріально-технічної бази і збереження тих здобутків, які вже сьогодні є, для того, щоб ці здобутки тільки покращувалися. Також учасники конференції привітали переможців комплексних змагань за програмою «Динаміада-2016». На третьому місці – пенітенціарії, на другому – Державна служба з надзвичайних ситуацій, на першому – поліція. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. А я нагадаю вам, що всі матеріали та програми ви можете передивитись на нашому каналі YouTube, просто набравши телеканал Миколаїв. А на сьогодні в мене все. Зустрінемось вже завтра у цій самій студії. До побачення!